Підсумки вступної кампанії Дніпровського національного університету. Заклад посів 10-те місце за кількістю заяв від абітурієнтів серед українських вишів. Так, на перший курс бакалаврату до університету бажають вступити більше 15 тисяч осіб. До обіду 1 серпня комісія приймає оригінали документів на бюджетні місця. 3 серпня почнуть зараховувати випускників коледжів, молодших спеціалістів. А з 4 серпня – тих, хто вступає за контрактом. До того ж, наразі триває сесія у бажаючих вчитися на магістратурі. Їх зарахування розпочнеться з 10 серпня. Найпопулярнішими спеціальностями серед абітурієнтів залишаються журналістика, психологія та правознавство. Проте цього року університет має більше заяв на технічні спеціальності, ніж торік. Комісія відзначає, абітурієнти краще орієнтуються в електронній системі вступу і розуміють принципи конкурсу. Відчуття оцих принципів, широкого конкурсу, принципів того, що домінує не той, хто раніше прийшов, а домінує конкурсний бал, і полегшує нам роботу певним чином, тому що немає от таких великих черг зараз там, що от давайте скоріше, скоріше, поступово, планомірно. На бюджет вступаю. На факультет економіки, менеджмент, управління людськими ресурсами. Мені подобається організовувати людей і щось таке. Поступаю на менеджмент. На облік, ще подавав документи на облік і оподаткування. А так я просто хореограф. Це мені просто так, щоб було вище образування. Куда-то пойти, потому что в Киев не успел поступить, решил тут просто поступить, а так у меня клуб есть свой.